не є насправді бюджетом розвитку України. Він є антисоціальним по своїй суті. Він є перш за все бюджетом чиновницького апарату. Ми подавали цілий ряд своїх принципових поправок, які стосувалися того, щоб скоротити видатки на утримання держапарату, скоротити видатки на адміністрацію президента, кабінет міністрів, Верховну Раду, інші чиновницькі структури, натомість дати гроші на армію, на освіту, медицину. На превеликий жаль, всі наші поправки були відхилені, абсолютно всі, жодна не була врахована. І, відповідно, уже тоді ми зрозуміли, що за такий проєкт бюджету ми в жодному разі голосувати не будемо. Вчора взагалі відбулася вакханалія, абсолютне постійне порушення регламенту. Оце спеціальне затягування до ночі, це штучний цейтнот, щоб протягнути побільше різних сумнівних рішень. Ми бачили це під час протягування податкових змін до податкового кодексу, коли якісь уранові шахти почали спливати якісь пільги там для конкретного бізнесу, різного роду абсолютні олігархічні схеми. Ну, звичайно, брати участь в цьому ми не могли, і тому ми принципово зайняли позицію, проголосували проти. Ну от, власне, так. Чи голосували ви за призначення нового міністра фінансів? Ні, ми не голосували, так само, як не голосували за призначення міністра нового міністерства в справах ветеранів. Ну, причин декілька. Головна, насправді, в тому, що «Свобода» сьогодні знаходиться в опозиції. Будь-які кадрові призначення в уряді – це є компетенція виключно коаліції або тих, хто фактично підтримує нинішню владу. Брати на себе відповідальність за кадрові рішення, не перебуваючи в коаліції, а перебуваючи в опозиції – це якась абсолютно хибна логіка. Ну і загалом ми розуміємо, що в цілому у нас є претензії до нинішнього уряду і до всіх його структур, тому, звичайно, таке голосування, воно би, якби ми голосували за, воно би показувало певну посередковану підтримку. Тому, звичайно, ми не голосували. Що змінює курс України в НАТО? Вчора підтримали всі більшістю. Ну, курс України в НАТО – це, безумовно, добре, і ми голосували за. Ну, це чудово, але треба просто розуміти, що одного нашого бажання недостатньо для того, щоб завтра ми опинилися в НАТО чи там в Європейському Союзі. Тобто бажання – це необхідна умова, але недостатня умова. Тому мені здається, що крім декларацій, які правильні, нічого поганого в цьому немає. Але варто було би робити і конкретні кроки, реформувати країну, а не тільки під вибори витягувати гасла, як зараз робить влада. Тобто, і взагалі, мені здається, от якраз оце постійне розходження слів і дій – це характерна ознака нинішніх можновладців, скажімо так. Що це змінює все ж таки? Це змінює Конституцію, що у нас буде записано курс до НАТО, Євросоюзу. Але насправді там навіть цікавий такий нюанс, що там нема зобов'язуючого. Там лише говориться про те, що в органі влади з'являється, по суті, якби повноваження реалізовувати цей курс. Але там нема такого, що вони зобов'язані реалізовувати цей курс. Тому це є декларативні зміни. Скажіть, будь ласка, як стосовно бюджету Суспільного? Наскільки я пам'ятаю, там на 800 мільйонів менше виділили, правильно? Чи будете ви голосувати за те, що... Я зараз відверто скажу, от прямо по цифрам вам, саме по цьому аспекту, навряд чи дам якийсь вичерпний коментар. Але мені здається, що це така тенденція, в принципі, зрозуміла, що нинішній владі їй не потрібні якісь дійсно там незалежні медіа, тим більше, якщо вони фінансуються з бюджету, а їм потрібні медіа, як завжди було, там державні, які будуть їх обслуговувати. Але з іншого боку, давайте говорити відверто, для того, щоб суспільне медіа було дійсно незалежним, воно має фінансуватися не за державні гроші. Тоді, мені здається, взагалі не буде можливості цим маніпулювати. Бо в кожної влади, якщо вона контролює бюджет, у неї з'явиться спокуса так чи інакше впливати. В тому числі через от урізання в бюджеті, наприклад. Тому це теж момент, який, очевидно, треба враховувати. Чи буде ваша політична сила подавати якісь правки стосовно цього? Конкретно стосовно цього питання? Я не можу зараз там анонс якийсь давати, треба вивчити питання, але в будь-якому випадку від того, що ми подамо поправки, навряд чи щось зміниться, бо ну, ми подавали купу поправок на етапі ухвалення бюджету і жодну не врахували, бо у нас сьогодні є 5 депутатів лише. Якщо ми ухвалимо зараз рішення подати поправки по цьому питанню вже після того, як воно було ухвалено, шансів, що щось зміниться, ще менше. Ну, але треба вивчити питання. А скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чому сьогодні так мало ваших колег? Ну, треба запитати колег. Я вважаю, що взагалі у нас системна проблема з дисципліною, з явкою депутатів на засідання.
І, зокрема, сьогодні, я так розумію, що багато депутатів вирішили, що вони вже напрацювалися і вони там десь сплять або кудись вже поїхали, не знаю. Ну, я на місці, свободівці на місці. А фактично це до котрої години вчора тут були? До самого упору, ну коли там 6-й ранку десь закінчив, може навіть трошки пізніше. Скажіть, будь ласка, а коли реєструвалися, там не було, здається, 237 депутатів, а по санкту ми нарахували близько 50. Чому так? Як так сталося? Так сталося, тому що у нас існує двохетапна, скажімо так, два види реєстрації. У нас існує так звана електронна реєстрація, і у нас існує письмова реєстрація. Письмова реєстрація – це отут на столах реєстрації. Депутат особисто підходить і рукою своєю підписує, що він присутній. І це, насправді, єдиний реальний показник, чи є депутат на сесії. Електронна реєстрація – це коли картка депутата вставлена в слот. Тобто це не є взагалі показник нічого. На превеликий жаль, у нас потім просто депутатів цих немає, а їхні картки в слотах присутні. Ну от, моя картка зі мною. Тобто ви вважаєте, що частина депутатів просто позичили свої картки сусідам, правда? Ну, напевно, а як же ж. Якщо закони фізики існують, то, напевно, так і сталося. Одна картка у вас? Звичайно, одна. Колег немає? Ну, є дублікат, але він лежить в апараті. Він не в мене. А ваші колеги вам не передавали свої картки? Не передавали, можете подивитися. Можемо провести обшук. Дякую. Дякую. Дякую.